Does your device need fixing? We offer a free diagnosis. We pick up and deliver right to your door, no calls or travel needed. We send you a quote before repairing, and only go ahead if you approve it. Easy, transparent, and professional. Link in description. Сьогодні ми розглянемо, як правильно очистити внутрішню частину Chust-Conga 4690. Для цього нам знадобляться кілька інструментів: викрутка, щітка, мікрофібровий рушник та спеціальний очищувальний засіб. Почнемо з підготовки. Вимкніть пристрій і від'єднайте його від електромережі. Це важливий крок для вашої безпеки. Перш ніж почати, перевірте, чи є у вас всі необхідні інструменти. Викрутка допоможе вам зняти кришку, а щітка дозволить дістатися до важкодоступних місць. Якщо вам здається, що це занадто складно, пам'ятайте, що ми пропонуємо професійну діагностику без зобов'язань, щоб ви могли отримати допомогу. Тепер, коли все готово, візьміть викрутку і обережно відкрутіть гвинти, які тримають кришку. Зазвичай їх кілька, тому будьте уважні, щоб не втратити жоден з них. Після зняття кришки ви зможете побачити внутрішні компоненти. Використовуйте щітку, щоб очистити пил і бруд з внутрішніх частин. Це важливо для підтримки ефективності роботи пристрою. Не забувайте про важкодоступні місця, де може накопичуватися бруд. Якщо ви не впевнені, як це зробити, ми пропонуємо забір і доставку до вашого дому, щоб ви могли отримати професійну допомогу. Після очищення внутрішніх частин, протріть їх мікрофібровим рушником, щоб видалити залишки очищувального засобу. Це допоможе уникнути корозії та продовжить термін служби вашого пристрою. Пам'ятайте, що без дзвінків, без поїздок, ви можете отримати консультацію від наших фахівців. Коли все буде чисто, поверніть кришку на місце і закрутіть гвинти. Переконайтеся, що все надійно закріплено, щоб уникнути проблем під час роботи пристрою. Перед тим, як увімкнути його, рекомендуємо зробити кошторис перед ремонтом, щоб знати, які витрати можуть виникнути в майбутньому. На завершення, очищення внутрішньої частини Chust-Conga 4690 – це важливий процес, який допоможе зберегти ваш пристрій у відмінному стані. Дотримуючись цих простих кроків, ви зможете продовжити термін служби вашого обладнання. Does your device need fixing? We offer a free diagnosis. We pick up and deliver right to your door, no calls or travel needed. We send you a quote before repairing, and only go ahead if you approve it. Easy, transparent, and professional. Link in description.